Сумській клініці Святого Пантелеймона прооперували перших трьох пацієнтів за програмою міської ради. Рішенням депутатського корпусу виділені гроші для сумчан, які потребують заміни колінного суглоба. Пані Валентина на милицях вправно йде коридором хірургічного відділення. За нею спостерігає її лікар-хірург-ортопед і нахваляє, його пацієнтка йде вірним шляхом до одужання. Місяць тому були інші емоції. Четверта стадія артроза, зверхня деформація, тобто складний суглоб доволі. Запропоновано було оперативне лікування, хвора десь 2 хвилини сумнівалась. Пройшли обстеження, 3 тижні підлікували серце, там були проблеми, наш кардіолог призначив лікування, все прооперовано, все добре. Уход, не знаю, як по-українськи, безподобний. Шикарний. Шикарний, так, да, шикарний. Хорошо, ухажували за нами все, і зараз нам дуже... Зручно. 5-й день вже можна, вже треба одягати шину, а я без шини, я не відчуваю болі абсолютно. А це Теска, сусідка по палаті Валентина. Теж 5-й день, як після операції по заміні суглоба. Каже, мучилася 10 років, болі були страшні, жодне лікування не допомагало. І лише зараз зітнула з полегшенням, хоча полежати лікар дав лише день. На 2-й день зайшов Сергій Олександрович і сказав, вставайте, ви не хворі. Я вже без кастрів, з палкою хожу взагалі. Перед операцією не було жодного страху, каже пан Віктор. Був впевнений, що потрапив до надійних рук. Ви знаєте, я був настроєний, я 7 років мучився. Мене доктор, звісно, підготував. Це я їхав, навіть сім'яча, кажу, да я сам дійду. Ні, на каталку повезли. Зробили, доктор ще показав, що поставив, знімок показав. Як потрапити на ендопротезування до клініки Святого Пантелеймона? Механізм такий – взяти направлення від сімейного лікаря, потім прийти на прийом до лікаря-ортопеда, отримати вердикт і записатися на чергу. На сьогоднішній день люди, які збирають документи на постановку на чергу на це протезування, близько 120 осіб. За наявності фінансування від міської ради для сумчан цю чергу можна закрити за півроку, кажуть лікарі. Але потреба в подібних операціях дуже велика. Звертаються люди з різних громад. І, як правило, всі мало забезпечені. Я думаю, що десь 5-7% з того, котрі потребують. Дуже багато хворих звертається з району, які не входять в територіальну, в сумську громаду. Дуже велика кількість хворих. Це питання також з головним лікарем будемо піднімати, щоб розширити кількість пацієнтів, які можуть отримати це протезування не тільки за мешканців Сумської громади, а й інших громад – Миколаївської, Білопільської. Там дуже багато хворих, які звертаються. Операції складні, високотехнологічні, їх оплачує НСЗУ, а от самі штучні суглоби пацієнт або оплачує сам, або, як у випадку з Сумською громадою, допомагає місто. 2 роки тому починали з кульшових суглобів, але реалії внесли свої корективи, говорить директор клініки Володимир Поцелуєв. Почала працювати програма по кульшовим суглобам, а почали так само звертатися дуже багато людей з проблематикою якраз заміни колінних суглобів. І подивився, що таких людей дуже багато, і вони дійсно дуже багато малозабезпечених, які не можуть придбати, тому що дійсно він якби вартує там не 5, не 10 тисяч гривень. Да? І я особисто звернувся до управління, до міської ради, до депутатського корпусу, об'яснив, що от така проблематика є, є дуже багато таких малозабезпечених хворих нашої громади, да, яким дійсно це критично важливо. І хотів би їм подякувати, вони знайшли кошти, внесли зміни програми, почали цю програму фінансувати. Я думаю, що далі, якщо кількість людей буде зростати, то, звичайно, будемо знову звертатися, казати про збільшення фінансування цієї програми. Принаймні, старт вдалий. Перші прооперовані за кілька днів підуть на виписку. Місяць-два на реабілітацію. І ось вона – якість життя завдяки віртуозам з хірургічних бригад клініки Святого Пантелеймона.